7 країн світу, 50 міст України одночасно переглянули прем'єру фільму «Ukrainer the Movie». «Ukrainer the Movie» – історія про буденне життя України та українців. Персонажі стрічки не пов'язані між собою. Фактично, фільм показує один день із життя України. Такий результат трьохрічної експедиції, етноекспедиції Україною. І очікуємо побачити неймовірні місця України, коли ще не ступала нога туриста фактично. В проєкті «Ukrainer» це був презентований в Житомирі фактично в минулому році під час «Лампадок», а на початку вже цього року вони випустили таку от книжку за результатами своїх етноекспедицій. Вона була презентована на Арсеналі і так само була презентована і на Львівському форумі. А тепер презентований фільм, і це неймовірний проєкт. «Ukrainer» – волонтерський медіапроєкт, який у дослідницьких експедиціях відкриває цікаву та автентичну Україну. До створення проєкту залучено понад 300 волонтерів, а матеріали «Ukrainer» виходять уже 10 мовами. Насправді, у нас зараз наша країна переживає досить складну ситуацію. Про нас в інформаційному полі світовому дуже багато поганих новин. І ми починали «Ukrainer» з ідеї розповідати про Україну в світі. І, власне, ми сподіваємося, що цей фільм і наші зараз 10 мовних версій, які можна знайти на сайті, тобто «Ukrainer» можна читати 10 мовами. І це насправді фантастично, наскільки волонтерський проєкт може бути ефективним у культурній дипломатії. До неї попускали. Валентина Дорош, Всеволод Мірошниченко, телеканал СК1.